Одного гола було замало хмельницькому «Соколу» для перемоги в міжнародному турнірі з футзалу «Кубок свободи». У матчі за першість він поступився Івано-Франківському «Урагану» з рахунком 1-2. Задача стояла ще перед початком турніру обов'язково перемогти. Ще, можна сказати, двійна задача в мене господарі. Сьогодні хлопці теж прийшли, всі були налаштовані. Мені здається, що ми трошки несерйозно вийшли на першу половину гри. Команда суперник «Ураган» були більш настроєні. А вже коли по ходу проігруєш, вже починаєш в другому таймі нерві, хочеться вигравати. І другий тайм трошки видався кращим, але нам було цього замало. В «Урагані» розповіли, на легку гру не розраховували. Суперник молодший і змусив понервувати. На четвертий день грати проти молодої команди, яка значно швидше за нас, тобто вже інша тактика у нас була на сьогоднішній матч. Є результат, це вдалося. Сьогодні провели дуже хороший матч з гідним суперником, який постійно тиснув, змушував помилятися, але все ж таки кінцівка, нерви міцніші були в нашої команди, тому перемога наша. В «Урагані» перемогу в Кубку свободи з футзалу називають вдалим початком у підготовці до нового сезону. У хмельницькому «Соколі» кажуть, врахують всі помилки і поїдуть вигравати на міжнародний турнір «Футзал Мастерс» до Польщі. Дуже престижні, дуже цікаві команди, європейські, якраз буде нам на користь, щоб ми попробували, який клас в Європі і з ними позмагатися. Міжнародний турнір з футзалу «Кубок свободи» в Хмельницькому тривав 4 дні. Участь у ньому взяли 6 команд. Матч за перше місце покажуть сьогодні на телеканалі «Поділля Центр» о 22:30. Ярослава Антушевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.